У театрі Тараса Шевченка повна зала дітей. Малеча збирається на обласне новорічне свято. Серед запрошених – діти учасників АТО та малеча, яка через бойові дії на сході країни змушена була покинути рідну домівку та шукати прихистку на Дніпропетровщині. Віка приїхала на свято із Марганцю. Ділиться, що очікує від вистави. Мені б хотілося побачити більше якихось емоцій, щоб… Ну, нам показали то, чого ми раніше не бачили. Минулого року тато Віки Сергій поїхав в АТО, був у Донецьку, після відпустки опинився у Луганську, розповідає дівчинка. Коли скучаю, я намагаюся нарисувати якийсь рисунок, відправити щось, якісь подарунки роблю. Настя приїхала з села Михайлівка, її татко був у АТО 2 роки, мав поранення і нині знову поїхав захищати кордони держави. У нього є 3 медалі, одна медаль за учасника АТО, вторая теж, і третя за те, що гаряча точка постоянно. На виставу у дівчинки великі сподівання. Какое-то дуже цікаве представлення. Татко Юри вже повернувся з зони АТО. Коли ж він там був, хлопчик дзвонив йому та підтримував. Казав, щоб він не здавався. Ділиться, що хоче побачити під новорічною ялинкою. Щось велике і дуже впечатляюче. І ось свято розпочалося. Відкрили його Дід Мороз зі Снігуронькою. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, посмішок щирих, світлої днини і миру в нашій святій, дорогій Україні, з наступаючим Новим роком! А далі вже розпочалася довгоочікувана вистава «Лускунчик». Він буде справно лускати вам найтвердіші горіхи. І він буде так само твій, як і фріців. О, Марі, поклади йому в рот горіха. Юлія Шевченко, Дмитро Петрук. Новини 51-го.